Змінюють дати відпусток, напрямки або ж взагалі відмовляються подорожувати. Через коронавірус черкащани коригують свої відпочинкові плани, бо побоюються підхопити хворобу під час мандрівки. Та чи повертатимуть туроператори гроші за вже куплені путівки, розповість Юлія Донець. У пік спалаху коронавірусу Володимир полетів до Китаю. Був там наприкінці січня. Поїздку не скасовував, бо, каже, вже налаштувався на відпустку. Ця ситуація з коронавірусом, вона трохи додала якоїсь екстремальності моєї поїздки, що я шукаю зазвичай в подорожі. Підхопити недугу, каже чоловік, не боявся. Більше хвилювався за подругу, яка з ним подорожувала. У неї був легка нежить і кашель, і трохи таке хвилювання було. Від такого екстриму вирішила заздалегідь відмовитись Вікторія. Вона планувала подорож до Туреччини в серпні. Мала вже сплатити перший внесок, але передумала. Можна зараз оплатити, а потім може просто бути заборона на виїзд. Дуже багато інформації, яка теж психологічно впливає на рішення, їхати чи не їхати. Охочих подорожувати нині поменшало, кажуть у місцевих турфірмах. Для тих, хто вже зробив раннє бронювання і оплатив поїздку, тут пропонують змінити напрямок на той, куди коронавірус ще не дістався. Оператори просто міняли направлення, предлагали альтернативу для того, щоб люди все-таки могли віддихнути і предлагали достойні варіанти по віддиху і більш безпечні. Юристи радять поки втриматись від поїздок, бо витребувати гроші за нездійснену поїздку майже нереально. Вони без цього постраждають. І очікуємо на те, що маленьких туроператорів 100% чекає банкрутство або реструктуризація, прийдеться їх відозмінюватись. Потужні ж туроператори, можливо, підуть на якусь індивідуальну реструктуризацію зобов'язань перед своїми клієнтами, які замовили, передоплатили певні путівки. У Міністерстві закордонних справ взагалі радять відмовитися від ризикованих подорожей. Із низкою країн Україна невдовзі може закрити авіасполучення через карантин. У зв'язку із стрімким поширенням у світі захворювання, викликано новим типом коронавірусу, Міністерство закордонних справ рекомендує громадянам України тимчасово утриматися від поїздок до країн або окремих територій держав, найбільш уражених вірусом. А тим часом Володимир вже готується до нової подорожі, цього разу на Аляску. Мене цікавить, чи є там золото, а чи є там коронавірус, я про це не думаю. Таким подорожувальникам лікарі нагадують про елементарні заходи безпеки – мити руки, використовувати антисептик, а ще не торкатися обличчя та уникати масового скупчення людей. Юлія Донець, Ніколас Дубінський, Анна Сенченко. Віка новини.